Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру – народний депутат України Оксана Білозір. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю, вітаю всіх, хто з нами. Закон про освіту, або ще його називали реформою в системі освіти, набув чинності. Але цей закон має свою історію, історію з продовженням. І от саме цю історію надало йому, або такого резонансу на міжнародному рівні, надала саме питання мови, або мовна стаття. І якщо говорити загалом, аналізувати розгляд цього законопроекту, то це завдяки тому, що там з'явилася 131 поправка, автором якої є безпосередньо ви. Адже ця поправка стосувалася тому, що в українських школах державною мовою навчання має бути українська. Хотілося б зрозуміти, дійсно, що не так з цією поправкою, що на сьогодні маємо стільки проблем? Ну, я би хотіла зробити таке зауваження, що дійсно це реформа. Це не просто прийнятий закон про освіту. А це велика ключова реформа, яка закладає основи життєдіяльності держави, формування нового громадянина для нової держави. Саме як освітня реформа в Україні на багато-багато років. Зміна філософії загалом. Зміна філософії. Не знаю, чи ми будемо її деталізувати, але це ключова реформа. Угу. Хочу сказати, це європейська реформа, це прогресивна реформа. Тобто в процесі європейської інтеграції, який ми зараз здійснюємо, це є ключова реформа. Наступне, це не тільки моя була поправка, просто так вийшло, що я мимо своєї її пройшли 131-ю, почали там говорити про інші там, поправки. Там Усов був. Там було багато цих поправок, і мені приємно, що цих поправок було багато. Десь в такому контексті, скажімо, як моя, тобто навчання державною мовою і вивчення мов національних меншин, це ну, ключові два поняття, які фактично я якби роз'яснювала в парламенті для того, щоб ми правильно прийняли рішення, щоб потім не було маніпуляцій, спекуляцій, і щоб ми не допустили тих процесів, які би противилися саме цій реформі. Тобто їх було багато, і мені дуже приємно про це сказати, що багато свідомих українців в нашому парламенті є, які розуміють ці важливі речі. Тобто деталізували саме цей напрямок. Так, саме цей напрямок. В чому там була принципова різниця? Принципова різниця і ключова тема, ключова фундамент нашої освітньої реформи – це те, що визначається вперше, що освіта в Україні на основі державної мови. Цього раніше не було. Не було ніде. Причому, хочемо сказати, ну, мені приємно про це говорити, і громадські організації про це багато говорили, що саме це, цим от такою формулюванням державна мова. Ми з вами вийшли з конфлікту українська мова, російська мова. Тому що не можна порівнювати українську і російську мову. Хоча ці дві мови ходять поруч сьогодні в Україні. Тому що українська мова – це є державна мова. Є статус. Вона має інший статус. Угу. І крім того, що вона має статус, вона має функції. Мова в кожній державі, от я вчора, позавчора на ЗІК це говорила, але я думаю, що повторюся для того, щоб ми розуміли, наскільки це засадничі питання. Це не політичні питання, це не піар-питання, це засадничі питання нашої освітньої реформи. Тому що мова державна, вона в нас українська, в Польщі – польська, у Франції – французька. Вона має так само свої функції, як і прапор. Якщо немає прапора, ми ніхто. Якщо не співається гімн, невідомо хто це. Якщо не ставиться печатка з гербом нашим, немає ніякого значення цей документ, це просто папірець. Так само державна мова. Як немає державної мови, розвалюється держава. Бо мова має три функції. Перша функція – державна мова в кожній країні. Немає значення, як вона називається. Вона має функцію першу – це поєднувати все, що в цій державі є. В українській державі проживає більше 125 національностей і кілька корінних народів. Тобто функція державної мови – це поєднати в одну державу, на одній базі, на одній основі. Ми говоримо «Україна єдина». Ось воно. Далі вона має функцію об'єднувати. Як об'єднати національні меншини, які проживають на території України, щоб вони всі були громадянами української держави, мали доступ до управління державою, до свого росту, до реалізації своїх можливостей. Тобто до рівні права. До рівні права у реалізації себе у державі, громадянином якої, незважаючи на свою національну приналежність, вони являються. І третя функція – це віддзеркалення назовні. Те, що ми говоримо, хто ми,
коли ми спілкуємося не мовою державною, то незрозуміло, хто ми. Ідентифікація за мовою. Саме. Власне, ідентифікація – це є і наше відзеркалення назовні. І це є причини нашої війни на Донбасі сьогодні. Тому, адже прийшли захищати, нагадаємо, основу їхнього руського міра – російськомовних. Російськомовних. Прийшли захищати за стратегією «там, де русський язик, там Росія». За такою стратегією і почалася війна на Донбасі. І тепер вона поширюється не тільки на територію України. Ми бачимо, що вона працює деструктивно, тихенько. Росія працює підступно, як гібридна інформаційна війна. Не тільки з нашими сусідами на наших кордонах, а вона працює всередині Європи, вона працює по цілому світу. Так от, оці три функції – це є цей об'єднуючий компонент, який говорить «Україна єдина». Україна, яка держава, яка відбулася, Україна, яка має політичну націю, яка має політичну волю. Тому це ключова була основа, чому виникла моя поправка. Тому що у всіх офіційних документах, міжнародних документах чітко визначено, і за такими європейськими і світовими стандартами живуть всі країни. Навчання здійснюється державною мовою. Мови національних меншин забезпечуються вивченням. Тому ми, власне, зафіксували те, з чого мали почати в 90-му році. Якби ми в 90-му році, якби була наша політична еліта свідома і на той час чисельна, для того, щоб поставити українську державу на рейки національної держави, тоді б ми сьогодні і війни б не мали, і цих проблем би не мали, і виросло б нове покоління, яке б не мало шизофренії, бо один говорить українською, другий російською. Тобто ця проблема в нас сьогодні є, і ми повинні говорити про те, що вона стала причиною війни, причиною сепаратизму. Чому сьогодні ви задали питання, вибачте, може монолог, але я якби відповідаю на ваше запитання, чому такий сьогодні резонанс виникнув у світі? Рахуйте, що з 90-го року всі ці, скажімо, наші сусідні країни, не маючи сильної державної політики всередині держави, сильної політичної еліти, яка усвідомлювала, що вона потрібна робити для того, щоб Україна була сильною, суверенною, діяла, як собі хотіла. Ніхто фактично уваги на це не звертав. А сьогодні ми запропонували той стандарт, за яким вони живуть. Ну, от бачите, те, що ми не звертали уваги, дійсно, ми маємо сьогодні на Закарпатті території, де абсолютно не можуть навіть спілкуватися українською мовою. Тобто, поїхавши туди, здавалось би, ти приїжджаєш в Україну, але тебе там не розуміють. І те, що говорять вони, не розумієш ти. От дійшло навіть до такого. По-перше, це політичні питання. Тому що, коли ти починаєш розмовляти, от я читаю, наприклад, повідомлення міністра освіти, пані Лілії Гриневич, вона спілкується зараз із послами, і її запрошують в ці країни для коментарів. Зі своїми колегами, з румунськими вже відбулася зустріч. Так, зараз із угорськими і так далі. Тобто, ведучи цей конструктивний діалог, вона говорить про те, що на якомусь етапі це сприймається, тому що ми говоримо про дзеркальні речі. От у нас так, а у вас як? А у вас так? А, і в нас так. Але коли ти починаєш виходити на підсумок, що це нормально, що ми говоримо про не дискримінацію, а про розширення навіть представництв національних меншин на території української держави, тут включається політичний контекст і відразу починається ставитися така риска. Нам це не підходить, ми наполягаємо на своєму. І якщо ми говоримо про Угорщину сьогодні, то ми бачимо, що в Угорщині точно такі самі проблеми були і з її сусідами, і з хорватами, і з словаками. Тобто, якби Угорщина веде свою таку національну політику агресивно по відношенню, до, як Росія, до речі. Чому Угорщина перша відреагувала, потім відреагувала Румунія, потім відреагувала Польща, потім відреагувала Болгарія, потім відреагувала Греція. А Росія не відреагувала. Росія що зробила? Вона закликала створити міжнародну коаліцію по дискредитації України в зв'язку з прийняттям дискримінаційного, на її думку, документа. Тобто Росія вичекала, вона підготувала своїх сателітів, тобто вона підготувала для себе основу, а потім виступила. Ну, Росія гібридно завжди діє, і гібридно Росія поступила. Дійсно, а може нам зашкодити? От, наприклад, чуючи заяву з боку
Угорщини, що вони будуть тепер блокувати будь-які рішення для України на рівні Європейського Союзу, які дозволять нам просуватися саме в бік Євросоюзу. От чого очікувати? Дійсно, як нам сьогодні вибудовувати свою політику з нашими найближчими сусідами? Я вже до вас, як до фахівця з міжнародного права, оскільки ви працюєте в Комітеті у закордонних справах. У Комітеті з питань європейської інтеграції тепер, але 10 років працювали в Комітеті закордонних справ. Справа в тому, позиція номер один. Ніхто не має права втручатися у внутрішні справи держав, особливо, якщо вони стосуються її, принципів суверенітету і незалежності. Це не дискутується. По відношенню до наших партнерів, ми будемо точно так само діяти. Ми висловлюємо свою позицію, і недаремно, і дуже добре, і я це підтримую і схвалюю, що президент Петро Порошенко, який підписав, ви бачите, навіть не затягуючи цей процес, хоча в суспільстві там говорили, о, наш президент сильний президент, і він цим підписом під цим законом це підтвердив. Він не звертає уваги, скажімо там, на позиції політичні заяви, бо вони будуть вияснені. Якщо є інтереси держави свої. Якщо інтереси держави мають бути на кону. Тобто спочатку наші інтереси, бо це принципові речі, а потім, скажімо, все решта. Я думаю, що те, що президент дав доручення наш закон дати на аналіз, на експертизу Раді Європи, на які документи посилається багато наших колег, зовнішніх колег, і мені неприємно про це говорити, але і всередині України є дуже багато політиків, в тому числі в Верховній Раді, які мають трибуну Верховної Ради, які мають можливості ходити по ефірах, зустрічатися з міжнародними нашими партнерами і висловлювати антиукраїнську, недержавницьку, так скажемо, позицію. Тому те, що там буде проведена експертиза, і я переконана в тому, що Рада Європи, коли зробить експертизу нашого закону про освіту, вона зніме шляпу і скаже, такої держави ще на теренах Європи, сучасної, нової сучасної Європи, немає закону, який би такі створював комфортні умови для національних меншин. Ще раз хочу зауважити, що нічого закриватися не буде, ніякі школи, ніякі університети, бо це така, знаєте, провідна теза, що зараз всі закриються школи, університети, і викладачі залишаться без роботи, нічого цього не буде, просто і у всіх наших в 7 статті, якщо ви подивитеся, в кожному пункті написано існування там, наприклад, садочку поруч з українською мовою, з державною мовою, не українською, державною мовою. Це принципове поняття, тому що воно вибиває відразу аргументи тих людей, які антидержавницькі відносяться до всього, що відбувається в Україні. Тому розширюються якраз можливості, тому що і зберігаючи свою культуру, причому зберігаючи її в садочках, в початковій школі, коли закладається основа, дитина отримує, скажімо, основи своєї культури, своїх традицій, своєї мови, своєї історії. В цей період часу дитинка якраз наповнюється, вона залишається в середовищі своєї національності, яка є збережена і захищена, і фінансується державою. Хоча ні в одному документі не виписано ні в хартії регіональних мов. Хоча хартія регіональних мов, хочу вам сказати, вона якраз відноситься до тих мов, які вимирають. Ні угорська, ні польська, ні російська – це мови, які не вмирають. Є держави, де мова ця є державною. Абсолютно, і вони можуть там її реалізовувати. Але що саме головне, ні в одному, ні в хартії, ні в концепції національних меншин, яка існує, немає зобов'язань держави фінансувати вивчення, навчання мов національних меншин, взагалі фінансування. Якщо взяти нашу українську громаду, ви ж знаєте, що в нас вже 125 років міграції, і ми по світу маємо величезні українські організації, ключові, як міжнародні інституції, впливові, і ми бачимо сьогодні навіть, які вони глобальні партнери у наших міжнародних позиціях, які ми відстоюємо. Їх ніхто не фінансував. Вони мали недільні школи, вони мали суботні школи, спеціально для того фінансували батьки. Зберегли і мову, і традиції, і пам'ять про Україну. І пам'ять про Україну, і вони є, вони не є громадянами України, але вони є українцями у світі.
І це надзвичайно важливо. Точно так само має існувати і інші національні меншини. Тим більше, це сусіди. Якщо ми говоримо про українців, які проживають в Канаді, в Америці, це далеко. А це ж наші сусіди. Їм близько переїхали, і вони собі отримали будь-які потрібні і культурні потреби, і матеріальні, і любі. Ну, але от ви згадали експертизу, яка має пройти в Раді Європи, Венеціанська комісія має зробити свої висновки. Це, ну, наприклад, примирить взагалі сторони і можна сказати, що зніме конфлікт навколо закону про освіту. Якщо буде висновок позитивний, напевно, тоді і Угорщина знизить свою риторику. Ви знаєте, що Рада Європи... Наскільки ключовим для України є такий висновок? Я вам підготую, скажімо, ту відповідь, постараюсь підготувати, оскільки я 10 років в парламентській асамблеї Ради Європи працювала. І ми з вами зараз бачимо, що Рада Європи ніколи не намагається там категорично про щось стверджувати. Відповідь Ради Європи буде конструктивною, і такою, яка забезпечить Україні повністю послуговуватися тим законом без змін, які сьогодні в нас існує. До речі, ми ще повинні розуміти, що ця освітня реформа потребує ще окремих законів про середню освіту, про освіту вищих навчальних закладів. Тобто в розвиток ще потрібно. Тобто це ще будуть деталізовані норми, і я думаю, що ці норми якраз балансують якісь проблеми, які, можливо, виникають. Але я хочу вам сказати, що це політична складова. І оскільки, наприклад, в Угорщині вибори дуже близько, і ми знаємо, що в першу чергу там така націоналістична партія в Угорщині відразу звинуватила Орбана в тому, що він провалив політику сусідства і так далі. Тобто ця карта буде розігруватися, на жаль, вона буде спекулюватися, але нам не потрібно на це звертати уваги. Більше на внутрішнього споживача. Караван йде, і це має. Ми будуємо, реформуємо свою країну, ставимо її на рейки суверенної незалежної держави. Ну, але загалом, в зв'язку з виникненням такого резонансу, от зараз міністр освіти Лілія Гриневич зустрічається зі своїми колегами, дійсно проводить розмови і в консульствах, і в посольствах цих країн, але вже після навіть зустрічі з своїм румунським колегою Лілія Гриневич заявила, що, можливо, буде внесено деякі корективи до цієї статті і дозволено вивчати цю мову зовсім в іншому порядку, якою буде обрано в залежності від тих чи інших вимог. Тобто, фактично, певні корективи можуть бути зроблені. Вона трошечки по-іншому заявила, якщо точніше сказати. В законі передбачено там мова і література вивчати мовою, навчатися мовою національних меншин паралельно із державною мовою. Вона мала на увазі, що вона може розширити перелік дисциплін, які там, будуть вивчатися, а може там може бути 4, може бути 5. Тобто 5. Уточнення все-таки ця стаття може зазнати. Ну, вона може бути більш розширена, там, скажімо, і, можливо, більш деталізовано. І то це буде, напевно, у регіонах компактного проживання. Воно не буде поширюватися, скажімо, на російську мову. Тобто буде застосовуватись індивідуальний підхід в залежності від вимог і потреб, і наскільки буде та чи інша громада наполягати на якихось принципах. Звичайно. Ну, от дивіться, наприклад, візьмемо наше Закарпаття, де це неправильно, це порушення прав і свобод громадянина кожної держави, те, що, наприклад, вони не можуть здати ЗНО. Студенти виросло покоління, які не можуть здати ЗНО. 75% виявляєте, учнів не можуть написати, здати тест з української мови. Не можуть. І навіть до мене, як до депутата, зверталися ректор університету, кількох університетів Закарпаття, з проханням дозволити здавати іспити. Щоб не на основі ЗНО діти поступали, а на основі щоб дати можливість дитині просунутися в цьому житті і будувати свою кар'єру. Так, відкочуватися назад, і це нереально. Тому, скажімо, ми йдемо правильним шляхом. Тобто, що б не казали, а ми маємо думати в першу чергу про свої інтереси, про свою державу і про суверенітет, який уже порушено, і саме тому, що це на цьому мовному питанні хтось спекулював. Абсолютно. Ну, і повинні це готувати, що спекулювати будуть, але нам потрібно робити своє, нам потрібно будувати державу. І принципи суверенної держави, будь-якої, в тому числі України, не мають бути правопорушені з огляду на те, що це комусь може не подобатися.
Ну, позицію Росії ми не будемо враховувати за будь-яких умов. Про це навіть сказала Лілія Гриневич, міністр освіти. Вона сказала, що ми будемо мати розмову з усіма країнами, які висловлюють певні зауваження, претензії до закону, але позицію Росії ми не враховуємо в силу того, що це ворог і саме та країна, яка здійснила агресію проти нас. Правильно, але і це питання треба так само вирішувати. Ми ж не можемо, скажімо, не звертати уваги на когось іншого, який присутній в державі. Ну, це неправильно. Ми знову уникаємо від вирішення проблем і законсервовуємо проблему. Я підтримую пані Гриневич абсолютно на сьогоднішній... Тобто російськомовних громадян України підтримувати будуть, але позиція Росії залишиться поза увагою. Ні, я не так хотіла сказати. Я хотіла сказати, що нарешті нам потрібно буде ще один законопроект прийняти про національні меншини. Тому що це найбільша проблема. Якщо ми зафіксуємо... Тобто врегулювати ще це питання, звичайно, і зняти оці всі нам потрібно, спекуляції навколо теми. У нас є російськомовні громадяни, у нас є вони. Давайте ми зробимо так, як і зі всіма рештами, які на території України є. У нас є корінний кримсько-татарський народ, ми його визнали. Мало того, ми в законі про освіту виписали, що вони мають право навчатися, оскільки це їхня якби корінна територія Крим. І більше ніде вони не можуть мати свою територію, щоб могти розвиватися і виховувати кримсько-татарський народ. Скажімо так, еліту кримсько-татарського народу. Тому вони мають право навчатися згідно закону. А всі решта мають мати статус національної меншини. Давайте ми їх сформуємо. І російська, зокрема. І почнемо в першу чергу з російської національної меншини. Нехай вони створять свій осередок. Нехай ми будемо бачити, скільки їх є. Нехай ми побачимо, як компактно і де вони проживають. І тоді тільки на підставі законів, а не якихось там подобається, не подобається, уникати ситуативно проблеми. Реагувати. Абсолютно. Виникли проблеми, чи зникли проблеми, чи ми приховали. Тільки на основі законів ми будемо тепер розмовляти зі всіма, хто потребує цього в Україні. Тобто ми зараз дійшли до якраз того періоду, якщо не було зроблено раніше, воно вже нам принесло великі проблеми, тепер настав час зайнятися, можливо, складними, непростими, для когось чутливими питаннями, але їх потрібно вирішувати і записувати це на рівні права, для того, щоб була конкретика в тих чи інших проблемах і питаннях. Абсолютно правильно. Це робота парламенту, до речі. І добре, що ми про це з вами говоримо, тому що наш канал, Рада, слухають і депутати в тому числі, і помічники народних депутатів, і все українське суспільство, і українська спільнота в світі. Нам потрібно розуміти, що ці питання є на порядку денному, і якщо ми їх обговорюємо, значить вони близькі до вирішення. Тобто процес державотворення відбувається на наших очах і за нашою участю, слава Богу. Оксана Білозір, народний депутат України, була гостею нашого ефіру. Дякую за візит до студії. Дякую. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі. До зустрічі.